Різдвяну шопку на театральному майдані міста живі вівці прикрашали впродовж останніх кількох років тварини одного з підприємств області. І цього року власник люб'язно погодився поселити овець у різдвяній шопці, не підозрюючи про майбутнє поповнення. Маленькі овечки народили 17 січня. Першими їх побачили тернополяни і повідомили у міську раду. Народилися ягнятки маленькі. І все. Бачу, вони ще мокрі, їх ще не можна відкривати. Треба трошки почекати. Так, так, так. Завтра можна буде. Я побачив, що щойно народилися два маленьких овечок. Поки що ягнята будуть у шопці, за ними доглядають працівники об'єднання парків. Вже сьогодні сюди привезли достатньо сіна та їжі. 20 січня шопку розберуть, а усіх овець віддадуть їх власнику. Ми вважаємо, що це добрий знак, це є Боже благословення, значить наше місто буде процвітати, розвиватися, бо це дійсно приємна подія. Ну, мені, наприклад, невідомі якісь такі ще випадки, наприклад, по Україні, щоб отак на відкритій території фактично мороз.